Мир вам, брати, мир сестрам. Знаєте, вже говорилося про це сьогодні. Війна, горе, страждання, кров, сльози, жах якийсь. Але, брати і сестри, ми ж не перші, не останні, на жаль. З часів Адама, з його, з часів його падіння, у нас почалися в людей проблеми, скажімо так. Почалися проблеми. І написано, апостол Павло про це говорив, Римлянах 5 розділ, 12 вірш. Тому як через одного чоловіка гріх увійшов у світ, і за гріхом смерть, так і смерть перейшла на всіх людей, бо в ньому всі зрішили. Знаєте, коли задумався, що тут написано, що через одного чоловіка, простою мовою, у нас всіх проблем. І взагалі, спитайте любого юриста, скаже, ну що, так не можна. Не можна. Ну як це через одного чоловіка винні всі? Ну, але Біблія – це не юридичний посібник, це книга духовна. І ми маємо розуміти, чому, що, як так сталося. Як так сталося? І взагалі, чому через спокусу Адама, такі проблеми? А точніше, що таке спокуса? Тому що ми всі боремося з гріхом. Тому що, як всі знають, плата за гріх – смерть. І тому проповідується про це, говориться про це. Іде така боротьба з гріхом. Це все правильно. Це все правильно. Але коли ми подивимося в мудрі книжки, визначення слова «спокуса», там буде багато дуже різних мудрих слів, почитайте. Слово «спокуса», визначення «спокуса» має широке значення, але основне значення має – це те, що передує гріху. Це предтеча гріха, спокуса. Я собі думаю, дивіться, коли у нас якісь проблеми, наприклад, ми захворіли, у нас піднялася температура, тиск, щось заболіло, і ми йдемо до лікаря. Мудрий лікар розуміє, знаючи добре, лікар розуміє, що це, що у нас є, це наслідок якоїсь хвороби, це симптоми хвороби. Тому треба знайти цю хворобу, чому піднялася температура, чому піднявся тиск, чому у вас щось болить. Знайти цю хворобу, вилікувати її, і тоді симптоми пропадуть самі собою. А лікар, який, скажімо так, неважний лікар, йому не треба, щоб вам було добре. Він дає вам бігулку, каже, на це тобі від температури, це тобі тиску, це тобі від болю. І він, як то кажеться, заб'єм симптоми, а там якось розберемося. Я собі думаю, якщо спокуса – це предтеча гріха, то, можливо, легше боротися з спокусою або визначати, що таке спокуса, як воно в нас діє, щоб потім легше було боротися з гріхом. Тому що гріх – це наслідок спокуси. Я собі так думаю. І взагалі, задумайтеся кожний про своє. Скільки спокус було в вашому житті, до цього пори, що ви дожили? Певно, мільйон, правда? А тепер собі згадайте, скільки ви змогли спокусам протистояти. Тобто втриматися від спокус. Ну, якщо би з половини, правда? Якщо б половина спокусів протистояли, змогли встояти, ви блаженні люди. А Адамові вистачило один раз не встояти і проблеми у всіх нас, правда? Спокуса – це дуже серйозна річ. І я своє згадую, знаєте, протистояння спокусам. Десь півтора роки назад був юбілей, в мене 50 років, і церква, благословена церква, мене вітала і подарила мені торт. І не просто торт, а київський торт. Не київський, а рушенський. Великий такий гарний. А перед цим я собі говорю з дружиною, кажу, так, краще мені по здоров'ю, щоб я якось так від солодкого хоча б на місяць-два відмовився. А дружина каже, ой, так добре, то ти не будеш їсти солодкого, і я коло тебе буду худати. Дружина мені каже. І так ми з нею договорилися, що мені вона буде худати, все, ми тільки договорилися, у мене день народження, я приходжу і даю мені торт церкві. Я його привожу додому, ставлю в холодильник, кажу, дружині, прийдеш, подивишся. Вона відкриває і німа сцена, дивиться на той торт. І її улюблений торт. Він так пахне. І все. І в хаті тиша стала. Ми ходимо, один до одного говоримо, думаємо про торт. Я підійду, двері холодильнику відкрию, подивлюся, закрию. Пішов, чую жінка. Рим холодильник. Тож, я прийшов до неї і кажу, що? Вона до нього дивиться і мовчить. А я так
ласкавим таким ніжним голосом кажу, може мамі їй дамо? Ми мамі все віддаємо, їй торт теж, а не можна, вона я дуже любить, мені все віддає. А вона так на мене подивилася і каже, ти що, церква з такою любов'ю, тобі торт подарила, ти мамі хоч віддати? Очі до спір, я пам'ятаю, лагідні, і каже, може по маленькому кусочку, щоб смак не забути. Я стою і кажу, давай по маленькому кусочку. І миттєво тільки раз на той торт, якийсь вже ніж в руках, дві ложки в мене в руках, і тільки дивимося, бах-бах-бах, половина торта нема. А я кажу, видираю рука, кажу, слухай, вже половина торта нема. Дружина каже, та що половина, подивіться, він маленький. Я кажу, що собі маленький, самий великий, більше вже не випускаю торти. Ну я сильніше, я видав мене все-таки, той торт з рук сховав у холодильник. Ніч якось не перемучилася. На ранок ми його доїли. Брати і сестри, маленька мікроскопічна спокуса. Ну вона нас, по нас катком проїхалася від наших обідниць. Ні, самі собі обідниці були. Це якби ми ж не великих обідниць не давали, але самі для себе ми її порушили цю обідницю. Вона просто розплющила нас. Але як вона лагідно це зробила, розплющила. Проблема в спокусах, чому ми не можемо протидіяти? Тому що перший етап спокуси, він лагідний, ласковий. Як, до речі, коли я дивився в очі дружині, як вона мені казала, може давай по маленькому кусочку. Я зразу зрозумів Адама, який це був процес спокушення. Єва каже, з'їж, каже. Їла таке добре, ну може ти з'їсиш. Я зрозумів Адама, чому він так легко спокусився. Знаєте, спокуса в першому своєму етапі, вона такий як лагідний котик. Вона треться коло ваших ніг. Лагідно, приємно, правда, коли котик треться коло ніг. І це такий перший так спокуси. Він дуже приємний. І навіть коли ви розумієте, що це спокуса, вам приємно. Вам приємно, це такий перший так спокуси. Згадайте Самсона і Давіду. Згадайте процес спокушення Самсона. Вона ж не ховалася. Прочитайте це в Судді 16 розділі. Вона ж не ховалася. Вона просто відвідала в нього тайни. А він що? Чому він так якось на це, як кажуть, вівся в народі? Чому так? Тому що він виєдниця. Як вона? Я собі уявляю. Самсон, ти такий мужний, ти такий сильний, ти такий брутальний. Скажи, чого так воно, знаєш? І Самсон знає, вона бачить і відвідує, йому приємно. Оце, до речі, вплив жінки на чоловіка. Жінка починає хвалити на чоловіка, о, ти такий мужний, ти такий сильний. Чи розпливається, розпливається, як воск коло батареї, розумієте, і тоді вже можна взяти голими руками. Так, так, так. Процес спокуси на першому етапі дуже приємний. Це так приємно, знаєте, для самолюбства, для твоєї гордині. Коли ти хтось тебе хвалить, каже, який ти гарний, мужний, розумний. Розпливається, взагалі спокуса має таку якість. Вона з ваших глибин вашого серця викопує все ваші потайони. Всі ваші страсті, похоті, ваші заздрощі. Вона це все використовує. От весь той мул, який у вас дуже глибоко, повірте, вона використає. Вона якось вміє це все піднімати. Ваше чванство, вашу жадність. Вона обов'язково це підніме і використає спокуса. Підніме, ви навіть не будете сподіватися, як це. Вона підніме, використає, але використає, брати і сестри, проти вас. Саме проти вас вона використає це спокуса. Це такий перший етап. Коли маєте гординну самолюбство, ви дуже легко підпадаєте під спокусу. Дуже легко. Особливо заздрість, жадність. Особливо. Коли ви заздрісний і чваливий заздрісний. І чим більше, тим скоріше, чим більше у вас таких якостей, тим скоріше спокуса здолає вас. Взагалі, сама більша небезпека спокуси – те, що вона вам постійно шепче. Коли ти мені піддасишся, тобі стане краще. Не просто стане тобі добре, а стане краще, чим зараз. Так попалася Єва. Тому що чим можна було спокусити жінка, яка в раю? Ну це ж по твоїй собі, ми в раю. Це найвище, що може бути. А спокуса знайшла. Вона сказала, твій чоловік будете як боги. Тобто, як підніму ваш статус, вам буде краще, ніж зараз.
Оце головна зброя спокуси. Вона тобі каже завжди, тобі буде краще, ніж зараз. В притчах, 5 розділ, перший вірш, є таке місце про один із видів спокуси. Сину мій, дослухайся до мудрості моєї, і прихай вухо твоє до розуму мого, щоб дотриматися розсудливості, і щоб уста твої зберегли знання. Не слухай лестрої жінки, тому що мед вливають в уста чужої дружини, і м'якша за елей мова її, але наслідки від неї гіркі, як поли. Гострий, як меч, двогострий, ноги її сходять до смерті, стопи досягають пекла. Що тут говориться? Оце те саме, що я говорив. Дуже приємний процес спокуси. Мед, лестрість. Тобі буде добре, але сказано, що це веде все до смерті. Все веде до смерті. Але оцей перший етап спокушення. Це тільки перший етап. Це для слабших. Це для слабших. Коли ви сильно духовна людина і не піддаєтеся на таку легку, легку метод, цей метод спокуси, коли ви стійкі, є другий етап спокуси. Він набагато серйозніший і складніший. Тоді спокуса перетворюється із лагідного котика, який треться в ваші ноги, в лютого звіра, якогось медведя, який ломиться у ваші двері. Це коли в ваше життя приходять проблеми, біди, всяка небезпека. Спокуси тут, як тут. І починають шептати вам на вуха. Я все вирішу. Я все вирішу. Я все вирішу. Вирішу. Але вирішення цієї проблеми завжди неправильне і гріховне. Так, до речі, перевіряли Ісуса. Ви знаєте, початок служіння Ісуса – це спокуса в пустелі. Там взагалі був весь спектр. Ісуса були проблеми, йому важко, 40 днів ні їв, не пив, і плоті дуже важко. І дьявол каже свою зброю, спокусує. Каже, камінь, перетвори на хліб, тобі стане краще. І потім, пам'ятаєте, він ще намагався купнути, зачепити гординю і чистолюбство Ісуса. Він намагався. Встань на куті храму, кинься, ангели не понесуть. І що ж ти, поклонися, і весь світ тобі буде. Це такий весь спектр спокус на Ісуса був вилити. Так зламався, до речі, Петро, коли він відрікся від Ісуса Христа, по пророцтву Ісуса Христа. Так, це дуже глибокий зміст в цьому. Але кінцевий етап був який? Петро налякався. Налякався. Це правда. Але він зрішив, відрікся. Не через переляк, а через спокусу. Знаєте, яка ж тут спокуса? Спокуса вижити. Брати і сестри, вижити. Коли людина налякалася, налякалася смерті. Саме смерті налякалася. І тут її почали шептати на вухо. А ти збреши, а ти відрічись. І тоді ти вижиш. Це такий дуже підлий спосіб, але дьявол завжди її використовує. Він вас лякає, ви в важкій ситуації можете тіпити, не знаєш, що робити. І тут він, і тут, як тут. І каже, а ти оце зроби. І тобі зразу стане краще. Пам'ятаєте, що я говорю? Спокуса завжди вам говорить, що вам стане краще. Вам дуже погано, і вам дуже хочеться, щоб вам стало краще. І воно тут, як тут, стало краще. Цей другий етап, він самий небезпечний. Ламаються самі сильні люди. Самі сильні люди. Згадайте Давида, як він зламався. Він зрішив, так, там один етап спокуси був, там взагалі багатоетапна спокуса, але кінцевий результат цього. Що робити з горою Хитиянина? І Давида спокуса. Чому? Бо він має можливості. Має можливості. Його відправити в таке місце, де його уб'ють. Брати і сестри, тут ще одна така небезпека, і така ловушка для кожного з нас. Чим більше ми маємо можливості, тим більше спокус ми маємо. Тому що якби Давид не мав можливості відправити Урію Хітиянина на смерть, він цього і не зробив. І не був такою спокусою.
Немає ні можливості, ми маємо спокуси. От тому, коли ми молимо Бога про щось, там, хтось хоче розбагатіти, хтось хоче якось становище, хтось хоче щось покращити, хоче тобі якихось можливості, а Бог не відповідає, можливо, Бог робить це для нашого блага, бо буде мати можливості, буде мати спокуси, і ми не встоїмо. Якщо мужі такі мужі, як Петро, це дуже сильна, така могутня була людина, дуже експресивна людина. Він тому рабу Малху в Едемському саду без страху. Він єдиний. Купа людей. А він єдиний вихопив меч, тому Малху раз вухо відрубав. Він сильна людина. Але прийшов момент, коли оце страх смерті перед його очами став, а потім спокуса. А ти можеш теж. І не зламатися. Пам'ятаємо про це. От я вам це все наговорив. Ви собі зараз кажете, ну, який мудрий наговорив, що з цим всім робити? Що з цим всім робити? Написано в Матвії 18 розділ, 7 вірш, говори світові і спокус, бо потрібно, щоб прийшли спокуси. Брати і сестри, ми не можемо молити Бога, щоб Боже забере нас спокус. Ось сказав, мають бути спокуси. Мають цей світ прийти спокуси. Чому? Спокуси — це такий, знаєте, духовний тренажер. Наше ж, ми ж завжди знаходиться на духовній війні. А солдат має тренуватися. Оце для нас духовний тренажер спокуси. Знаєте, як кажуть, навіщо щука в річці, щоб карась не дрімав? О, щоб дитина Божа не дрімала, приходять спокуси. На жаль, ну так сказано, що зробити. Взагалі, що робити, щоб протистояти спокусі? Про це немає якоїсь інструкції, на жаль, в Біблії. От легко, правда, відкрити Біблію, прочитати. Що з цим всім робити? На мій погляд, треба розібрати оцю спокусу на молекулу. Зробити те, що я перед цим говорив. Я дуже стисло це говорив, тому що відведений час. Неможливо на таку велику глобальну тему сказати більш таких подробицях. Це дуже важко. Завжди є і так, варіанти і такі, а тут ти ще то не сказав, тут ти ще то не сказав. Знаєте, як я почну до всього говорити, я коли готуюся, дивлюся, і тут треба цитату, і тут прочитати цитату, і тут цитату прочитати. Дивлюся, їх треба 50 штук прочитати. Я тут тільки годину буду їх читати. Неможливо звідси все сказати, щоб було і стисло, і зрозуміло, і простою мовою. Тому що багато мудрих речей написано, але починаєш ці всі лекції по теології і читати, тому це не цікаво, всі засипали. Хочеться якимись простими словами. Коротко, просто, ясно сказати. Так от, розібрати цю спокусу, який на вас впливає, на молекулу. Чим я і займався перед цим? Тобто, знати, чому вона приходить, чому ваше слабке місце, чому вона саме б'є в цьому слабкому місці, і як обходити ці питання. Тобто, приходить спокуса, вона на вас впливає, ну чому вона на мене впливає, чому на мого ближнього не впливає? Що в такого ближнього мого є? Що вона не впливає, ця спокуса немає. Що в мене є? Чому вона на мене впливає? Треба розібратися з себе, цю спокусу, на молекули, на кісточки. Розібрати, подивитися, що, я, де, коли стається, чому я такий слабкий. Чому я такий слабкий. І другий етап, коли приходиться ваший час, ваше життя, великі проблеми, і спокуса штовхає для вирішення цієї проблеми, каже, зроби так, тобі буде краще. Вона, знаєте, вона, що вона робить? Вона не дає вам часу роздумати. Це цейтнот такий, знаєте, не вистачає часу. І вона вас провокує, бігу, давай, це скажи, оце зроби. Оце це, знаєте, щось сталося, треба гроші. Ну, різко там, дитина захворіла, ще щось. А ти маєш доступ на роботі до грошей. І тебе страшно, та дитина хвора перед очима, думаєш, ну, вкрасти. Ну, це ж, ну, що робити, вкрасти? Він каже, та, вкради хвилі. Ну, це ж погоділо, це ж для дитини своє. Вона завжди провокує, вона не дає вам часу. От, давай, таке зроби. Тобто цей момент, коли ви в важкій ситуації, і ваш хтось якби в плечі штовхає, що давай вирішив, зробіть паузу, я розумію, що це важко. Мені важко це все. Я говорю зараз, хто це проходив, не раз каже, слухайте, яке там горить все. Треба вирішувати. Ну постарайтеся. Постарайтеся зробити паузу, роздумувати. Трошки почекати. Постарайтеся. Це що він залежить від вас? Але що залежить вже від Бога?
Бо послання до євреїв, 4 розділ 15 вірш написано, бо ми маємо не такого пересвящання, який не може страждати з нами в немочах наших, але такого, який подібно до нас зазнав спокуси в усьому, крім гріха. То і так. Це, звичайно, звернутися до Ісуса. Чому звернутися до Ісуса? Тому що Він все знає, брати і сестри. Написано, що Він всі етапи спокушення пройшов, але Він їх переміг. Він їх всіх переміг, тому що Він не має гріха. Тобто, коли ви звертаєтеся до нього, Боже, я не здатен протистояти у цій спокусі, тому що вона мене просто плющить, розкатує, як катком. Боже, поможи мені. І Господь вам поможе. Треба щиро звернутися до Ісуса. Він знає, Він знає. І пам'ятайте, що коли ви підлягаєте спокусі, не падайте в унині. Тому що спокуса – це ще не гріх. Тут і написано, Ісус був спокушений, але гріха не мав. Чому? Тому що Він переміг спокусу. Брати і сестри, коли ви підлягаєте спокусі, не падайте в унині. Це ще не гріх. Це ще не гріх. Да, гріх на порозі вашого серця. Да, ви не в безпеці, але ви ще не зрішили. Розберіть спокусу на пусті на далеку, розберіться в своєму серці, зверніться до Ісуса з цим, і Ісус вам обов'язково допоможе. Тому що Він нас заступить, нас вчитель, нас спаситель. Він помер на хресті. Саме головне для того, щоб спасти наші душі, але й для того, щоб і помогти нам. Помогти в таких, на перший погляд, простих ситуаціях, ну подумаєш, там якась спокуса. Але маленька спокуса може привести до величезних проблем. До величезних проблем. Згадайте Давида. Вона вроді не маленька спокуса, але для царя, що ж такого? Царі мали гарени. Гарени, величезні гарени. Там сотні жінок було, навіть тисячі, як в Соломон. Але така маленька спокуса у Давида, який вище побачив цю жінку Вірсавію, маленька-маленька, вроді якби спокуса, здалеку її побачив, і привела до таких цепочки подій, і привела її до страшного гріха. Так що коли спокуса лагідним котиком, м'ягеньким таким лагідним, треться коло ваших ніг, не зневажайте цим. Знаєте, що спокуса коло поріг вашого серця, і ви маєте цьому протистояти. Тим більше, коли через якісь труднощі і проблеми вона гримає, ломиться у ваші двері і каже, ти послухай мене, я все вирішу. Нехай з нами так не буде. Ми зараз будемо молитися, що Господь нас уберіг від цього. Амінь.